Державний теракт. Як реагує цивілізований світ на насильницькі викрадення Романа Протасевича? Землю громадам. Президент підписав закон, який сам назвав земельною конституцією. Еволюція та потепління. У ВООЗ попередили про ймовірність нових смертоносних пандемій. В ефірі новини. Підбиваємо попередні підсумки дня, що минає. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Нова доба на Східному фронті почалася з чергового ворожого обстрілу. Біля Невельського позиції наших захисників потрапили під вогонь мінометів 120-го калібру. Напередодні на передовій було поранено одного українського військовика. Загалом минулої доби ворог атакував наші позиції 6 разів. Неподалік Авдіївки та Новгородського били з мінометів різних калібрів, а поблизу Гранітного та Світлодарська з гранатометів та кулеметів. Українському війську без втрат. Російська зброя в Європі. Країна-агресор подарувала Сербії 30 танків Т-72 і ще 30 бронетранспортерів, повідомило Радіо Свобода. У Белграді з нагоди подарунка влаштували урочистості. Міністр оборони озвучив вартість російської допомоги – 75 мільйонів доларів. Мовляв, кращої техніки в сербській армії немає. Посол Федерації у Белграді заявив, що Москва, так цитую, «сприяє зміцненню суверенітету, цілісності, оборонної спроможності та нейтрального статусу Сербії». Напередодні дві країни завершили перші спільні навчання елітних підрозділів Збройних сил. МЗС України вимагає негайного звільнення затриманого в Білорусі опозиціонера Романа Протасевича. Таке в своєму твіттері написав речник зовнішньополітичного відомства Олег Ніколенко. За його словами, це чергова атака на свободу слова з боку режиму Лукашенка. На Банковій вважають вимушену посадку літака в Білорусі проявом міжнародного тероризму. Про це повідомив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Очільник компанії Ryanair Майкл О'Лірі назвав це повітряним піратством з боку білоруської влади. Ну, всі подробиці інциденту в небі Білорусі та його наслідки у сюжеті Катерини Кравець. Це сталося напередодні ввечері. Пасажирський літак авіакомпанії «Ryanair», який здійснював рейс «Афіни-Вільнюс», було примусово посаджено у Мінську. Мовляв, на облавку повітряного судна – бомба. Для супроводження навіть підняли у небо винищувач. Дежурный экипаж получил задачу осуществлять контроль и в случае необходимости оказать помощь гражданскому судну для того, чтобы осуществить безопасную посадку на аэродром Минск-2. За 5 хвилин до посадки у Литві нам наголосили, що літак сяде у Мінську. Потім зайшли з собаками і шукали чи то наркотики, чи то бомбу, чи ще щось. Бомбу так і не виявили, а вся вистава була розіграна, аби заарештувати одного з пасажирів, який летів цим рейсом. Ним виявився один з засновників опозиційного телеграм-каналу «Нєхта» – Роман Протасевич. Його ресурс був одним з головних майданчиків опозиції під час висвітлення масових протестів проти Олександра Лукашенка. Пізніше білоруська влада визнала канал екстремістським, а його засновників – терористами. За таких обставин у Білорусі блогеру загрожує найвища міра покарання. Коли Романа заарештували, він спочатку нічого не сказав, а потім повернувся до людей та промовив, що йому загрожує смертна кара. Один з представників опозиції, Павло Латушко, заявив, що Білорусь через диспетчерів навіть погрожувала збити літак, якщо він не виконає екстрену посадку в Мінську. То, що сьогодні по указанню воєнного диктатора Олександра Лукашенка в Білорусі був посаджен гражданський самоліт компанії Ryanair з применением воєнно-воздушних сил Білорусі, являється ще одним свідченням того, що в Білорусі нарушається міжнародне право, підвергається опасності життя і здоров'я іноземних і білоруських громадян. Ми вже сообщили в офіс Ryanair і міжнародну організацію гражданської авіації, потребував почати розслідування по факту произошедшего і прийняти міри, вплоть до приостановления членства Білорусі в Міжнародній організації гражданської авіації. Катерина Кравець, новини, телеканал «Інтер». Державний теракт, який не можна залишати без відповіді. Так назвали європейські політики інциденти з викраденням Романа Протасевича. Захід зараз обговорює, які санкції накласти на Лукашенка. А кілька авіакомпаній вже почали літати в обхід Білорусі. Більше про реакцію цивілізованого світу на інцидент розкаже Олена Абрамович.
Шок і обурення. Свою оцінку подіям навколо примусової посадки літака Ryanair у Білорусі висловив чи не кожен західний політик. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн назвала це терористичним захопленням авіасудна і пообіцяла, що така, цитую, несамовита та протиправна поведінка білоруського режиму матиме наслідки. Безпрецедентним державним тероризмом назвав інцидент польський прем'єр-міністр. Президент Литви пригрозив, санкції будуть болючими. Перш за все, ми вимагаємо звільнення Романа Протасевича. По-друге, якщо цього не станеться, ми говоритимемо про дуже серйозні санкції, включно з визнанням білоруського повітряного простору небезпечним для цивільної авіації та скасуванням прав на посадку літаків Белавія в аеропортах країн ЄС та НАТО. Не пускати на посадку літаки білоруської державної компанії Белавія закликала і Бельгія. За призупинку польотів над Білорусію виступили парламенти Литви, Латвії, Польщі, Німеччини, Чехії, Ірландії та Великої Британії. Такий же заклик пролунав від Комітету у закордонних справах Сенату США. Держсекретар Ентоні Блінкен висловив готовність Вашингтону приєднатися до європейських санкцій. Ми рішуче засуджуємо нахабний і шокуючий вчинок режиму Лукашенка з перехоплення комерційного польоту та арешту журналіста. Ми вимагаємо міжнародного розслідування та узгоджуємо з нашими партнерами подальші кроки. Сполучені Штати на боці народу Білорусі. Франція висунула пропозицію на додачу до бойкоту Белавія та повітряного простору Білорусі призупинити також наземні транспортні зв'язки з країною. Усі ці варіанти санкцій лідери країн Євросоюзу мають обговорити вже зараз. У понеділок ввечері в Брюсселі розпочинається дводенний саміт ЄС, а у вівторок ситуацію і реакцію на неї обговорять посли НАТО. Поки що ж авіакомпанія Ryanair продовжує літати над Білоруссю. Ми, як і всі європейські авіалінії, чекаємо сьогодні на вказівки від лідерів ЄС та НАТО. Ми надіслали їм запит з питанням, чи варто нам йти в обхід Білорусі. Але ми не часто літаємо над нею, і це було б дуже незначним коригуванням, оскільки наші рейси переважно летять над Польщею. Тим часом окремі авіакомпанії вже почали літати в обхід Білорусі. Кілька таких рейсів здійснила латвійська авіакомпанія Air Baltic, а також угорська Wizz Air. А Міністерство закордонних справ Литви закликало своїх громадян покинути територію Білорусі, поки це можливо. З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу Інтер. Ну і, власне, авіакомпанія Ryanair оновила заяву щодо посадки літака у Мінську і назвала це актом піратства з боку білоруської влади. Раніше в компанії заявляли, що білоруський диспетчер поінформував пілотів про загрозу на борту, тож літак спрямували нібито до найближчого аеропорту у Мінську. І це не відповідає дійсності, оскільки, за даними сервісу Flightradar24, літак у момент розвороту насправді був поблизу Вільнюса. Ідемо далі. Володимир Зеленський підписав закон про передачу земель об'єднаним територіальним громадам. Підписання відбулося протягом виступу президента на форумі «Україна. 30. Земля». Згідно з документом, угіддя державної власності за межами населених пунктів передаються у комунальну власність. Винятком будуть лише землі державного значення. Закон надає органам місцевого самоврядування повноваження щодо зміни цільового призначення приватних ділянок. Цей документ необхідний для завершення земельної реформи в Україні. Це закон, який прибирає у кабінетного чиновника функцію оформляти право на землю, яку він ніколи навіть у своєму житті не бачив. Який остаточно повертає громадам право розпоряджатися своїми землями. Закон, який чітко закріплює, що купувати та продавати землю можуть виключно українці. В Україні вкрали 2 кримські півострова. Про це також заявив президент Зеленський під час свого виступу на форумі. За словами глави держави, саме таку площу земель було незаконно привласнено ділками протягом земельного мораторію. За цей період вартість гектара сільськогосподарської землі стала найнижчою в Європі, додав президент. Ну і з липня в силу вступить новий закон, який скасує мораторій на продаж аграрної землі. Крім земель державної власності, власниками сільськогосподарської землі можуть бути громадяни України, територіальні громади та держава. Економічні новини далі від Кирила Воронка.
Міністерство економіки оприлюднило розрахунки середньої вартості бензину і дизельного пального, до якої АЗС можуть встановлювати свою націнку. Середня вартість 1 літра диспалива становить 20 гривень 89 копійок, а літр бензину – 24 гривні 84 копійки. Так, з урахуванням максимальних націнок, вартість бензину на АЗС не може перевищувати 29 гривень 84 копійок, а дизеля – 27 гривень 89 копійок за літр. Кабінет міністрів увів державне регулювання цін на бензин і диспальне 14 травня. Надбавка до середньої ціни на дизель повинна бути не вище 7 гривень за літр, а бензину – не вище 5. Розрахунки надає «Нафтогаз України» кожного місяця. Тариф на електроенергію, який становить наразі 1 гривню 68 копійок за кіловат-годину, діятиме лише до кінця червня. У Кабінеті міністрів анонсували подорожчання електроенергії. Урядовці планують підняти вартість кіловату для споживача з 1 липня. У кожній області тариф буде відрізнятися. Наприклад, у Київській та Дніпропетровській областях ціна коливатиметься від 2 гривень 60 копійок до 2 гривень 96 копійок. Натомість у Івано-Франківській і Луганській областях – від 3,70 до 4 гривень за кіловат. Усе через тариф на розподіл. У Києві він найнижчий, а у Луганській області навпаки – найвищий. Раніше Верховна Рада не підтримала повернення до пільгового тарифу – 9 копійок за кіловат-годину. Та відмовилася поновити пільгові 100 кіловат-годину, у межах яких застосовуватимуть зазначений тариф. На виплату карантинної допомоги вже спрямували майже 1,5 мільярда гривень. Про це повідомляє прес-служба Мінекономіки. Гроші підуть на виплату 8 тисяч гривень державної допомоги фізичним особам-підприємцям та найманим працівникам, які під час дії обмежень червоної зони не змогли працювати. Виплати вже отримали понад 100 тисяч найманих працівників та майже 75 тисяч ФОПів. Найбільше виплат отримали в Києві, Львівській та Харківській областях. Програма державної підтримки буде доступна впродовж цього року для всіх областей, які потрапляють до червоної зони. Кирило Воронко, новини, телеканал «Інтер». Ну і, власне, червоні екологічні зони – не дивина для України. Стихійні сміттєзвалища часто прикрашають наймальовничіші краєвиди. На Черкащині екологічна інспекція разом із патрульними взялася за такі смітники. Їх лише на околицях Черкас – десятки, якщо не сотні. Місцеві жителі та відпочивальники захаращують побутовим мотлохом яри, посадки, ліси та пляжі. Боротися із незаконними смітниками мали би органи місцевого самоврядування. Та через невисокі штрафи чиновники подекуди дивляться на проблему крізь пальці. Дніпро, сосновий ліс – ця мальовнича ділянка – частина орнітологічного заповідника державного значення. Хоча тут і діють суворі обмеження, але, як бачите, відпочинок на березі для громадян дозволений. Земельна ділянка належить до Золотоніської ОТГ і за законом саме місцева влада мала б відповідати за її благоустрій. Та стихійні смітники після гори відпочивальників ніхто не прибирає. І така картина на узбережжі чи не під кожним кущем. Щоб хоч якось змусити чиновників працювати, екоінспекція фіксує стихійне сміттєзвалище на екомапі. Ми забиваємо точку, встановлюємо координати і вже потім ці координати передаємо на місцевий орган самоврядування з вимогою щодо ліквідації такого несанкціонованого сміттєзвалища. Якщо ж місцева влада не відреагує, на неї чекає штраф. Щоправда, незначний. Усього 850 гривень. Тому на цьому місці в селі Худяки було величезне стихійне сміттєзвалище. Сюди роками звозили непотріб. Місцями купи сміття перегороджували навіть дорогу. Після приписів екологів та кількох штрафів керівництво ОТГ усе ж почало розчищати смітник. І на його місці вже планують розбити зелену зону. На узбережжі під Худяками завали теж поступово прибрали. Часом люди зрозуміють, побачать, що є чистота, що треба щось. А то все время шукають хтось. У нас кажуть, хтось повинен, хтось. Ну, вирішили, що ми хтось, і будемо потихеньку наводити порядок. Усе сміття після відпочинку родина пані Тетяни збирає в пакет. І завжди вивозить. Жінка каже, на березі справді стало чистіше. Ви подивіться, воно кульочок стоїть на виїзду. Воно у кущах. Ото й пакеті місця вірали, ми там лежали, от туди полетіли. Стихійних смітників на Черкащині сотні, якщо не тисячі, запевняють екологи. Екоінспекція разом із патрульною поліцією систематично проводить рейди. Долучитись до боротьби закликають і усіх небайдужих.
На сайті Мінприроди розміщується додаток «Екомапа». Тобто кожна людина може встановити такого роду додаток, зайти на нього і забити там точку, зробити фото. Потім ці дані попадають через до органів влади, попадають до нас, становляться на контроль, і ми починаємо контролювати далі процес. Нещодавно екологам закон розв'язав руки. Тепер інспекція може не лише штрафувати місцеву владу за безлад на території, а й вимагати відшкодування збитків, завданих довкіллю. Тобто йдеться про десятки тисяч гривень із місцевого бюджету. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область. Вінницька область повністю готова до переходу в зелену зону карантину. Частково відповідають зеленому рівню епідбезпеки показники ще у 5 регіонах. Це Київ, Київська область, Закарпаття, Миколаївщина та Полтавщина. Про це свідчать дані Міністерства охорони здоров'я. У помаранчевому списку нині залишається лише Донеччина. Зазначу, що зелену зону встановлюють одразу по всій Україні, якщо ковідні показники відповідають нормі на території не менше 13 регіонів. Минулої доби в країні зафіксовано найменше число нових заражень від початку року – 1134 випадки. Щоправда, померли від недуги 69 осіб і натомість одужали майже 7 тисяч. Про походження коронавірусу досі достеменно невідомо. Нові дані опублікувало видання The Wall Street Journal. Журналісти отримали копію звіту американської розвідки, в якому, зокрема, йдеться, що троє китайських учених з Інституту вірусології в Ухані важко захворіли ще в листопаді 2019 року до офіційного оголошення епідемії. Науковці працювали в лабораторії з вивчення коронавірусів та інших патогенів і мали симптоми хвороби, схожої на ковід. Утім, директор інституту спростував цю інформацію. Міжнародна комісія під егідою ВООЗ після інспекції на початку року також відкинула ймовірність витоку збудника з лабораторії. Індія перетнула позначку у 300 тисяч смертей від коронавірусу. З них третина сталася за останні півтора місяці. І це лише офіційні дані. Реальні цифри, найімовірніше, значно вищі, кажуть науковці. Друга хвиля епідемії в країні зараз поступово йде на спад, але щодня реєструють понад 200 тисяч випадків зараження ковід. Шпиталі та крематорії досі переповнені, а процес вакцинації повільний. Чи пов'язаний спалах захворюваності з мутованим штамом коронавірусу, науковці поки що не встановили. Появу нових смертоносних вірусів передбачають у Всесвітній організації охорони здоров'я. Прогнози озвучив очільник організації. Нові збудники – результат як еволюції, так і глобального потепління. Раніше Тедрос Гебреїсус неодноразово заявляв, що світ має бути готовим до нових пандемій. Хоча саму ВООЗ критикують за надто повільну реакцію на появу і поширення COVID-19. І ще одним провалом вважають нерівномірний розподіл вакцин від коронавірусу між багатшими та біднішими країнами. Вакцини AstraZeneca та Pfizer ефективні проти нових мутацій коронавірусу, зокрема індійського та британського штамів. Такі результати дослідження британських науковців. Утім, в Англії зафіксували нову потрійну мутацію інфекції. Із Лондона з подробицями наша спеціальна кореспондентка Світлана Чернецька. Це кілометрова черга людей, охочих терміново вакцинуватися. У англійському місті Болтон саме вирує індійська мутація коронавірусу. На даний момент її вважають найнебезпечнішою у світі. Цей варіант легше передається від людини до людини і вже спричинив катастрофічну ситуацію на своїй батьківщині в Індії. У Великій Британії ж цей штам стає домінантним на більшій частині території. Ми швидкими темпами збільшуємо масштаби вакцинації в Болтоні. Тепер отримати щеплення можна не лише в аптеках чи поліклініках, але й якось тут, у спеціальному автобусі. Ми також обладнали спеціальні намети та шатра в районах, де фіксують спалахи інфікування. Останні дослідження показали, що обидві вакцини, які найчастіше використовують у Британії, ефективні проти індійської мутації. Йдеться про Pfizer та AstraZeneca. Найвищий рівень захисту досягається після отримання другого щеплення. А от після першої дози дієвість обох препаратів становить лише 33%. Кращий результат вакцин в боротьбі з британським штамом – 50% вже після першого щеплення. Крім того, і AstraZeneca, і Pfizer забезпечують легший перебіг ковіду та знижують смертність.
Ми знаємо, що вакцини працюють, діагностика працює. Таке ж лікування, яке ми використовуємо при інших штамах, працює. Отже, немає необхідності щось змінювати. Люди повинні записуватися на вакцинацію і щеплюватися будь-яким препаратом, який їм пропонують. Але щойно вивчили індійський варіант коронавірусу, як з'явився новий загрозливий штам. Це потрійна мутація, яку вперше зафіксували у англійському Йоркширі. Вона має незвичайну комбінацію генів і цілком може стати новою загрозою. Наразі виявлено лише 49 випадків ураження, а особливості нового штаму вивчають науковці. Ми спостерігаємо за новим штамом у Йоркширі. Поки що невелика кількість випадків. І наразі у нас немає додаткової інформації щодо того, чи є він більш небезпечним і чи передається швидше. За поведінкою нового штаму слідкують із квітня. І поки немає доказів, що він призводить до серйозніших наслідків хвороби. Але природа мутації дає підстави вважати, що він теж швидше поширюється серед людей. Світлана Чернецька, Валентин Біліч. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Повна свобода. Ізраїль з 1 червня скасовує всі карантинні обмеження. За останню добу там зафіксовано лише 11 випадків захворювання на ковід. Повністю вакциновано вже 55% населення країни. Щеплені отримують так званий «зелений паспорт» і можуть відвідувати масові заходи, ресторани та спортзали. За тиждень таке право матимуть і невакциновані. А ось для туристів з-за кордону обмеження залишаються. Для в'їзду потрібні 2 ПЛР-тести до і після прибуття, а також самоізоляція після прильоту на 10 або 14 днів. Ціни на промислові метали і залізну руду падають на тлі повідомлень з Китаю. Місцевий регулятор має намір охолодити ринок, боротися з монополіями та накопиченням сировини. Мовляв, так виробників змусять знизити вартість продукції. Останнім часом вона дорожчала на тлі післяепідемічного відновлення економіки. Китай – найбільший споживач сировинних матеріалів. І з початку року експорт з КНР зріс на 32% порівняно з аналогічним періодом минулого року. Недоступне житло у Німеччині. Там протестують проти завищених цін на оренду. Скільки жителі великих міст платять за оренду помешкання і чи є правовим механізм регулювання цін на ринку нерухомості? Докладніше про це Тетяна Логунова. Зробіть житло доступним. З такою вимогою на вулиці Берліна вийшли тисячі людей. Німці, більшість з яких не мають власного помешкання, а орендують квартири, просять уряд втрутитися у ситуацію на ринку нерухомості і зупинити ріст цін. Наша вимога така. Кожна людина повинна мати дах над головою і не боятися, що її виселять на вулицю. Стримати ріст орендної плати нещодавно спробувала влада Берліна. Сенат ухвалив закон, який забороняв власникам нерухомості здавати житло за завищеними цінами. І встановлював граничну вартість оренди – 10 євро за квадратний метр. Майже півроку мільйони жителів столиці платили за помешкання на кілька сотень євро менше. Аж раптом цей закон скасував Конституційний суд і зобов'язав орендарів повернути власникам нерухомості недоплачену різницю. Конституційний суд пояснив, що земля Берлін не мала повноважень для обмеження росту орендної плати, бо це у компетенції федерального уряду. Тож ми закликаємо уряд зайнятися цим питанням. Ціни на оренду житла в Німеччині і справді чималі, особливо у великих містах. Одночі двокімнатна квартира, метраж 40-50 квадратів у більш-менш центральному районі. За таке помешкання у Берліні нині просять більше 1000 євро у місяць. Щоправда, це так звана тепла оренда, яка включає в себе і вартість комунальних послуг. Оплачувати їх окремо вже не потрібно. Як зробити орендоване житло дешевшим, мітингарі знають. Вони пропонують державі націоналізувати житловий фонд, який належить великим компаніям з нерухомості, і встановити адекватні ціни. Я за відчуження майна концернів. Не може такого бути, щоб люди віддавали за оренду помешкання 60% свого місячного прибутку. Право на житло – це основне право людини.
У місцевих політиків ідеї не такі радикальні. Вони пропонують більше будувати, щоб задовольнити попит на ринку нерухомості і, відповідно, знизити ціни. Втім, чи спрацює цей рецепт, сказати важко. За останні кілька років у Німеччині побудували більше мільйона нових квартир. Але це ніяк не здешевило ціни на ринку нерухомості. Тетяна Лугунова, Геннадія Нікієнко, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Компанія Virgin Galactic, яка належить британському мільярдеру Річарду Бренсону, успішно випробувала космічний шатл. Апарат із 4 астронавтами на борту відокремився від літака-носія, піднявся на висоту майже 90 кілометрів і повернувся на злітно-посадкову смугу в американському штаті Нью-Мексико. Під час наступного тестового запуску число пасажирів збільшать, а в майбутньому Virgin Galactic планує розвивати космічний туризм. Один квиток у космос коштує усього 250 тисяч доларів. Місця забронювали вже 600 людей. На цьому випуск завершено. Остаточні підсумки дня рівно о 8:00 вечора підіб'ють подробиці. Не пропустіть. Я ж прощаюся з вами до завтра. На все добре.